Доброго ранку, 8.30, на Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Альтернативою військовому параду може стати марш захисників України, який відбудеться за ініціативою руху ветеранів України. Про це новинам на Суспільному розповів координатор маршу Хмельницької області Віктор Данилевський. За його словами, відбудеться марш захисників України 24 серпня в Києві. Це більше всього наша альтернатива на відміну параду. Коли прозвучало таке слово, як недоречність параду на День Незалежності України, військового параду, ми, рух ветеранів України, виступили з ініціативою, щоб зробити марш захисників України. Мета маршу захисників України – висловити шану та подяку воїнам операції Об'єднаних сил, додає Віктор Данилевський. Присутність, велика кількість, присутність тих людей, які захищали незалежність України, її землю, її сутність. Будуть волонтери, будуть сім'ї загиблих, будуть всі бажаючі, ті, які бачать День Незалежності як день, коли вони можуть висловити в столиці України подяку, шану і пам'ять про тих людей, яких з нами немає, які нас захищають і які нас захищали. Щоб взяти участь у параді, потрібно попередньо зареєструватися на офіційній сторінці громадської організації «Рух ветеранів України» у Фейсбук, розповів Віктор Данилевський. Є попередня реєстрація, все вона в засобах масової інформації є, в Фейсбуці є. Люди заходять на сайт, заповнюють анкету і реєструються, вказують, яким шляхом вони туди прибувають, або в складі організованих груп, або самостійно. Понад півмільйона гривень субвенції недоотримала громада Славути. Про це телефоном новинам на Суспільному повідомив мер міста Василь Сидор. За його словами, ця заборгованість виникла в 2018 році. З попередніх років Славута недоотримала субвенції на компенсацію ризику населення, яке проживає на території зони спостереження Хмельницької атомної електростанції. У нас існує заборгованість по постанові від 10 липня 513 тисяч, але ця заборгованість виникла ще з 2018 року. Об'єкт покрівля інклюзивно-ресурсного центру. Тому ми надіємося, що чим раніше поступлять ці кошти, тим буде краще для всіх. По 30-кілометровій зоні це окрема тема, не вирішена. Хмельницька область тільки недоотримала більше 170 мільйонів. Тому ми надіємося, що після указу президента, відповідно, який був там в травні місяці, яким зобов'язав повернути кошти, що ці кошти будуть повернути громадам, тим більше ми на них розраховували, підготовили кошторисну документацію, але це об'єкти медицини, освіти, соціальної сфери. Мистецький проект «Бачити серцем» для людей з інвалідністю відбудеться сьогодні в обласному художньому музеї. Захід відбудеться за підтримки Українського культурного фонду в рамках програми «Інклюзивне мистецтво». Про це нам розповіла голова обласної організації УТОС Лариса Кирікіщук. Спільно з нашими колегами із Житомира ми проведемо спочатку семінар-тренінг для працівників культури, зокрема для представників наших міських і обласних музеїв, про те, яким чином можна донести виставку будь-яких творів немистецьких до людей з вадами зору, до слабозорих і навіть до незрячих. Лариса Кирікіщук каже, що в другій половині дня буде концерт та виставка народного художника України Юрія Камишного для членів Хмельницького УТОС. Додає, що долучитись до заходу можуть усі бажаючі. Літня археологічна школа розпочала роботу в Полонному. Про це повідомив керівник археологічного табору під відкритим небом Віталій Квашин. За його словами, у таборі щодня проживатимуть до 30 волонтерів, у тому числі і з інших міст України. Бажаючи допомагатимуть археологічній групі, котра розпочала працювати в Полонному з 15 серпня. На території розташовано близько 10 наметів, 10-15 наметів. Зараз в нас по заявкам вже є 10 наметів, там будуть розташовуватись приблизно по 2 людини в наметі. Буде. Також буде діяти польова кухня.
А тут будуть проживати наші волонтери, які будуть долучатися до розкопок. Нагадаю, Полонська об'єднана територіальна громада 3 липня захистила свою роботу та перемогла в проєкті «Малі міста. Великі враження» в Управлінні охорони пам'яток Міністерства культури України, каже начальник відділу культури та туризму Полонської міськради Тетяна Ярославська. У рамках проєкту «Археологічна школа і діятиме», додає Тетяна. 11-й мотофестиваль вікінгів відбудеться в Меджибіській фортеці. Про це повідомив організатор заходу Володимир Бадлюк. За його словами, на глядачів чекає дводенна рок-програма гуртів, фаєр-шоу, різноманітні конкурси, екскурсії в підземелля фортеці, родзинка фесту, бої між вікінгами-байкерами. Відбудеться захід 24 та 25 серпня. Більше як 10 рок-гуртів, більше 800 байкерів очікується, згідно таких попередніх реєстрацій і в минулих років. Значить, рок-гурти різного напрямку будуть, значить, в них виконуватися різні такі відомі пісні ними, тобто Металіка, Рамштайн, там Найтвіш, а також будуть їхні теж власні пісні авторські. Цього року такі будуть у нас вікінговські бої. Спеціально їде до нас гурт реконструкторів, які це роблять як шоу, таке буде показове шоу. За мить в ефірі «Я Поділля» продовжиться ранкова програма, а ми з вами зустрінемося о 13:30.